брати участь у гасінні пожежі. Такої машини на території області немає, але вона дуже потрібна для наших рятувальників, щоб якісно проводити свої роботи. Віктор Михайлович, тобто ми збільшуємо фінансування для того, щоб придбати це? На 22 рік, це не в цьому році, на 22 рік. Хоча, ну, тендер, можливо, буде оголошення цього році, а закупівля цієї машини буде здійснено вже на сьогодні.